Новини в ефірі «Поділля Центр». У студії для вас працюють ведуча Дарина Денисенко, переклад на жестову мову Оксана Фіновська. Далі короткий огляд випуску. Парафіяни Української православної церкви Московського патріархату села Доброгорща Хмельницького району перейшли до Православної церкви України. Після впровадження медичної реформи у Литичівському районі не вистачає коштів на заробітну платню фельдшерам. Дошку пошани кращих працівників відкрили в приміщенні Хмельницького обласного управління патрульної поліції. Шляхом опитування парафіяни Свято-Миколаївської церкви в селі Доброгорща Хмельницького району вирішили приєднатись до Хмельницької єпархії Православної церкви України, розповідає настоятель церкви Олександр Буланов. Каже, таке рішення прийняли через військову агресію на Сході. За його словами, до 25 грудня церква входила до складу Російської Православної церкви в Україні. Я вважаю, що це дуже важко морально і фізично, коли хтось має турбуватись про ті біди та проблеми. Але вони їх не вирішують. Залишили нас на призволяще, а ми маємо самостійно намагатись вирішити цю тяжку та пікантну ситуацію. Все вирішилось спокійно, мирно і тихо. Було всередині хвилювання про те, як це все буде відбуватись. Яка буде реакція з боку митрополита нашого Антонія? Я маю на увазі нової церкви та колишньої церкви Московського патріархату. Дякувати Богу. Все було спокійно. Детальніше про ситуацію розповість моя колега Анастасія Олексюк у випуску новин о 20:40. Режим воєнного стану для 10 областей України припинено. Про це сьогодні повідомив президент Петро Порошенко під час засідання Ради національної безпеки та оборони. За його словами, воєнний стан не продовжено, зокрема через те, що в Україні 31 березня мають відбутись президентські вибори. За законом, режим воєнного стану забороняє проведення будь-яких виборів. Нагадаю, за введення воєнного стану на 30 діб Верховна Рада проголосувала 26 листопада. Запровадили його у 10 областях, що межують з Російською Федерацією та Придністров'ям, а також у внутрішніх водах Азово-Керченської протоки. 7 з 8 народних депутатів з Хмельниччини проголосували за введення воєнного стану. Один був відсутній на пленарному засіданні. 25 листопада російські прикордонники у Керченській протоці відкрили вогонь по українських кораблях. Три захопили. На борту було 24 моряки. Українська влада визнає їх військовополоненими. Проблема з фінансуванням працівників фельдшерсько-акушерських пунктів Литичівської об'єднаної тергромади з'явилась при впровадженні в районі нової медичної реформи системи охорони здоров'я. Про це повідомила головний лікар Литичівського центру первинної медико-санітарної допомоги Наталія Кухарук. Подробиці у сюжеті Вікторії Бондар. Ви підходите біля реєстратури, показуєте рецепт, і вам дають тоді ліки. Інна Будовська працює сімейним лікарем 2,5 роки. Раз на тиждень вона виїжджає у 2 села, які за нею закріплені. А це 1800 пацієнтів, які уклали з Інною Будовською декларацію. За її словами, фельдшери у цих населених пунктах необхідні. У нас проблема трошки з фельдшерами, тому що фельдшера потрібні на селі, тому що не завжди сімейний лікар може виїхати вночі. Наприклад, навіть буває банальна якась ситуація така, що нам потрібно, щоб хворого оглянув фельдшер, бо не завжди потрібен лікар, там, якщо, наприклад, сказати, пити одну таблетку чи дві таблетки, просто прочитати навіть мій рецепт, то там потрібен фельдшер. У Литичівському районі працівників фельдшерсько-акушерських пунктів вистачає. Однак відсутнє фінансування на їхню зарплатню, каже головний лікар Литичівського центру первинної медико-санітарної допомоги Наталія Кухарук. За її словами, гроші на це мають відраховуватись із заробітної платні сімейного лікаря або ж з місцевого бюджету, якщо чиновники погодяться. Заробітною платньою ми вже, як фельдшера, ми вже трошечки хвилюємося. З нового року ми не знаємо, що очікувати і хто нам буде фінансувати нашу заробітну платню. Ми перетворилися в комунальне некомерційне підприємство. Маємо нове джерело фінансування від Національної служби здоров'я. Також залишилося ще від бюджетної установи фінансування по місцевому бюджету, по місцевих програмах. Фельдшера наші вийшли з реформи. Та селищний голова Литичівської об'єднаної територіальної громади каже, бюджет громади не має права фінансувати місцевих фельдшерів. Воно не вирішено як із медичної реформи до кінця, бо вони кажуть, а ми по законодавству не маємо права їх фінансувати. Ми можемо тільки їх дофінансовувати. Але цей рік, я вважаю,
він буде перехідним, тому що вони тільки вступають в роботу сімейні лікарі, ми їх збережемо. Я маю на увазі фельдшерів. На роботу Летичівського центру первинної медико-санітарної допомоги на 2018 рік фінансування було, каже головний бухгалтер Летичівського центру первинної медико-санітарної допомоги Людмила Возна. З місцевого бюджету Летичівської селищної ради на роботу Летичівського центру первинної медико-санітарної допомоги було виділено 3 мільйони 141 тисяча 800 гривень. 598 тисяч із цих грошей витратили на співфінансування будівництва Новоконстантинівської амбулаторії. Ще частину витратили на закупівлю автомобіля. За словами головного спеціаліста з організації та надання первинної медичної допомоги Департаменту охорони здоров'я Хмельницької облдержадміністрації Ольги Трач, після медичної реформи гроші, які отримує сімейний лікар, перераховуються не лікарю, а на медзаклад, в якому він працює. У нас фінансування пішло, так звані гроші ходять за пацієнтами, і зараз ті кошти, які отримують сімейні лікарі по кількості підписаних декларацій, вони йдуть не особисто лікарю, вони йдуть безпосередньо на заклад, в якому працює лікар. Ті кошти, які надійшли за підписані декларації, вони не йдуть безпосередньо лікарю, ці кошти йдуть в заклад. І далі вже в закладі вони розподіляються на фельдшерів, на молодший медичний персонал, на лікарів, на адмінчастину центру, ну, тобто на всі напрямки якби, роботи центру первинної медико-санітарної допомоги. Вікторія Бондар, Олександр Горішевський. Новини Поділля. Центр. 884 тисячі 634 декларації сімейними лікарями на 21 грудня підписали у Хмельницькій області. Це 88,8% від загальної кількості населення області. Про це повідомила головний спеціаліст Департаменту охорони здоров'я Хмельницької обласної державної адміністрації Ольга Трач. Лідерами по кількості підписаних декларацій в області являється Волочиський міський центр первинної медико-санітарної допомоги. В них 87% підписаних декларацій. Сатанівський селищний центр первинної медико-санітарної допомоги. У них 85,8% підписаних декларацій. Дерев'янський центр первинної медико-санітарної допомоги 78% декларацій. Практично на одному рівні з Полонським центром. Навіть в Полонському 78,9, ну, тобто майже 79%, а в Дражні 78,7%. Шепетівський районний центр, у них 90%. За словами Ольги Трач, найменше декларацій підписали у Чорноострівській об'єднаній тергромаді Хмельницького району та в Наркевицькому центрі первинної медико-санітарної допомоги Волочиського району. Дошку пошани кращих працівників відкрили в приміщенні Хмельницького обласного управління патрульної поліції. Про це повідомив начальник відомства Олег Роо. За його словами, відкриття приурочили до третьої річниці створення патрульної поліції на Хмельниччині. Поліцейських, котрих відзначили, обирали їх безпосередні командири. Про це розповів начальник управління патрульної поліції Хмельницької області Олег Роо. Сьогодні в честь третьої річниці створення управління патрульної поліції ми започаткували таку добру традицію – це відзначення наших кращих працівників на дошці кращих працівників управління патрульної поліції. Тобто їхні фотографії поміщені та будуть цілий рік до наступного 26 грудня знаходитись на цій дошці. Ми обирали саме тих працівників, які, служба яких є бездоганною. Не потрібно там писати більше всього постанов і чи не знаю там набивати статистику якимись адмінматеріалами. Це працівник, який повинен з честю, з гідністю виконувати свій обов'язок. Капрал Олена Завадська працює в поліції з березня минулого року. Зізнається, на відзнаку на дошці для кращих працівників не сподівалася. Для мене була це несподіванка, коли я дізналася, що керівництво вирішило, відзначило мене кращих працівників. Це було приємно і для мене це певний такий в кар'єрній службі такий певний підйом. Михайло Жила, Іван Мовчан. Новини Поділля. Центр. Від сьогодні у 14 школах Хмельницького призупинено освітній процес у зв'язку з підвищеною епідеміологічною ситуацією захворюваності на грип та ГРВІ. Про це повідомила виконуюча обов'язки директора Департаменту освіти та науки Хмельницької міської ради Людмила Корнієцька. За її словами, наразі навчання призупинено у 12 загальноосвітніх навчальних закладах міста. У цих школах кількість відсутніх учнів перевищила 20-відсотковий поріг. Вимушений відпочинок триватиме до кінця шкільних зимових канікул.
Оперета Йогана Штрауса «Летюча миша» звучатиме в Хмельницькій обласній філармонії. Про це повідомив диригент-постановник музичного твору Тарас Мартиник. За його словами, до участі у постановці задіяні артисти Хмельницької обласної філармонії та запрошені солісти з інших міст. Оперета «Летюча миша» відбудеться завтра, 27 грудня, о 18:30. Хочемо порадити глядачі саме цієї музики, бо тому що дуже часто, особливо в Європі, Йоган Штраус трактується, ну, десь асоціюється, скоріше всього, з Новим роком, з новорічними святами. Дуже часто його виконують його твори. Вони дуже такі доступні, легкі, розважальні, цікаві, приємні, малозвучні. І це в його цій виставі, цій опереті також це чується. Партії виконують це переважно всі наші солісти, солісти філармонії. Також артисти в ролі солістів, артисти хору «Козаків Поділля». Запрошений є соліст з Львівського оперного театру, опери та балету театру. І це князь Орловський. Це була остання інформація цього випуску. Наступний дивіться о 20:40. Побачимось!